Сьогодні в The Music крапка – запорізька формація, яка дивовижним чином поєднує в собі акустичний рок, регі, елементи хіп-хопа і натуральний український фолк. Унікальністю гурту є живі виступи. Протягом одного концерту музиканти грають більш ніж на 40 музичних інструментах. Серед них чимало таких, які майже забуті в Україні. Зі своїм етнохопом крапка об'їхала всі найпрестижніші українські фестивалі, як то «Джаз Коктебель», «Тарас Бульба» та інші, а також побувала у Молдові, Польщі та Чехії. Географія виступів могла б бути значно ширшою. Свого часу команду запрошували на фестивалі до Аргентини та Канади. Але, на жаль, тоді так і не знайшлось тих, хто допоміг би з коштами на переліт групи до цих країн. Тож музиканти змушені були відмовитись від цих концертів. На сьогодні в активі крапки три повноцінні альбоми. Рушійною силою групи незмінно залишаються два Тараси – Василенко та Білка. Знаючи цих музикантів, можна впевнено констатувати – три лонгплея – це далеко не межа. Тож чекаємо від крапки нових робіт, а поки що дивимось відео на композицію «Хрестики і нулі». Втрачене покоління на нас кожна ставить хрест. Бухі розмови про політику, на кухні весь протест. Ми заручники реклами, солдати радіоуправління. Нас зберігає небо на згадку, як стара баба сукню в скрині. На нас Бог поставив хрест, та диявол першим став. Він на нас поставив нуль, зберігши боротьби за балоти. На нас ставить нулі, інші хрести в землі над нами. Партія хрести нулі триває, їй кінця немає. Хрестики нулі, мені хрести, хто він нуль. Так багато зла, так багато куль. Ой, люлі, крила тягнуть до землі. Подивись, давно війна нас колись уб'є, вона. Дитяча невинна грає, хрестики нулі триває. Кожен суперників чекає, хто прорахується і програє. Вони грають віками, хрести нулі за партією, гравців доводить до безумства. Один на людях ставить хрест, інший на людях ставить нуль. Хрестики нулі потроху перетворюються в культ. Переможець один, але вдвох одержимі грою. Переможним вектором, хто зберекреслить поле бою.